Шановні колеги, ще одна річ, про яку я також звертаюсь до керівників обласних державних адміністрацій. Ми з вами мали розмову про уточнення мобілізаційних планів національної економіки, саме національної економіки. На превеликий жаль, не всі області віднеслись до цього питання зважено. Вимагаю від всіх, щоби кожна область. Подала остаточні мобілізаційні плани національної економіки на випадок того, якщо нам треба буде повністю переходити на військові рельси.